Пароварка Хобарт приготує на пару під тиском декілька порцій рису чи інших круп, риби або ж овочів. Вона має три режими – приготування з паром, приготування під тиском 0,5 бар та 1 бар. На панелі таймера ви можете виставити час у годинах, хвилинах та секундах. Пароварка стане помічницею на вашій кухні в таких процесах, як приготування на пару, тушкування та бланшування. Зараз ми разом з вами приготуємо рис за допомогою пари. Перший режим. Основна фішка цієї пароварки – це насичення продукту вологою, що дозволяє зберегти зовнішній вигляд, колір та смак. Максимальна температура в такому режимі – 99 градусів. Вам не потрібно весь час слідкувати за приготуванням страви. Ви просто виставляєте таймер, та після звукового сигналу ваше блюдо готове. Ви можете не сумніватись в герметичності кришки, оскільки вона щільно прилягає до поверхні та не випускає пар зсередини. А захисні двері можуть відчинитися тільки після зниження тиску. По закінченню приготування ми маємо ось такий результат. Рис добре приготувався та має текстуру, яка підійде для суші. Також хочемо показати вам роботу цієї пароварки у третьому режимі, тобто приготування під тиском в 1 бар. Цей режим значно скоротить час приготування, збереже текстуру і консистенцію продукту. І страви вийдуть ніжними та соковитими.